А ми продовжуємо наш випуск. У Херсонській області триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових речовин та їх реєстрація у встановленому законодавством порядку. Згідно з Кримінальним кодексом України, носіння, зберігання, передача чи збут вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. Начальник сектора дозвільної системи В'ячеслав Лиховит зазначає, людина, яка добровільно здала вогнепальну та холодну зброю, бойові припаси або вибухові речовини, що зберігаються у неї без відповідного дозволу, звільняється від кримінальної відповідальності. Громадяни дослухались до порад міліціонерів і з початку заходів здали 51 одиницю зброї, 938 боєприпасів та 32 спеціальних засоби. Так, працівники одного з територіальних відділів рибохорони добровільно здали на тимчасове зберігання до сектору дозвільної системи відомчу різну зброю – пістолети та бойові набої. Як пояснили працівники відділу рибохорони, вони зробили це з огляду на події у державі, щоб сторонні люди не змогли заволодіти зброєю. Співробітники сектора дозвільної системи зазначили, що найчастіше громадяни здавали мисливську зброю, яка залишалася від батьків. Зброю та боєприпаси армійських зразків жителі області знаходили під час польових робіт. Звертаюся до осіб, які мають незаконну зброю, здати до органів внутрішніх справ зброю. В цей період особи звільняються від кримінальної відповідальності. Передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 263 Кримінального кодексу України – це позбавлення волі на срок від 2 до 5 років, а також конфіскація зброї. Кілька громадян здали зброю армійських зразків, яку вони знайшли на території щойно куплених домовладінь. Жителям міста Херсона з питань здачі та реєстрації зброї необхідно звернутися до сектору дозвільної системи Херсонського міського управління за адресою вулиця Кірова, 4.